Максим Галкин выступил на свадьбе украинской пары на берегу итальянского озера Кома, где пел украинские песни и развлекал гостей скороговорками. Торжество прошло накануне на одной из самых дорогих вилл Италии, которая с 2013 года принадлежит российским бизнесменам. Сутки ее аренды составляют 19 тысяч евро. Максим Галкин исполнил для гостей несколько украиноязычных песен: «Одна калина», «Софии Ротару», «Смирека» и «Золото Карпат». Відрізняється дуже. Тому що, наприклад, жаби. Жаби. Вони що роблять? Жаби. Квакають. Ні. Кумкають. А соловейка що він робить? Ще більше. Тьохкає. Ой. Я на уроці гав не ловив. Ну, по этому пути ушел так далеко. Вот этот пароль украинцы. Так как это по лунице, сунице, так на Укрзалізниці. Гарні лунице. У них личка, як з водиці. Вони люблять печериці, полуниці та синиці. Мружать очі, як лисиці. Та гарненькі в них спідниці. Для дітей мамусь, для китці, а для захисту рушниці. Все. Вот. Вау! А? Екзамен здав? Ой, щиро дякую. Боже. Ну, гарно. Та я ж знаю. Та я ж такое почав вивчати. Так мені українці говорять, та ми так не говоримо. Я говорю.